Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться. Навколо міста війна. Навколо міста спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є один зі ста. Далі до міста повільно пливуть човни. Далі до міста летять хмари і сорони. Місто стоятиме, хай що найдовше тягнеться мить. Місто спатиме, хай натомлене місто спить. Ранок завжди приходить, як повернення із небуття. Смерті немає, лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Я не знаю, з чого почати, тому починаю з кінця. Землю, щоб знайти тут смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю будем зустрічати ми. І тебе зустріне куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю. Ти прийшов, як злодій, підло і підступно, і тому я уб'ю тебе.
як світло, убива завжди пітьму. Я уб'ю тебе, півраже, за Житомир, Київ, Львів. І ніхто мені не скаже, що людину я убив. Бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла. Не дарма твою країну звуть імперією зла. Хай мою відчувши силу у бою крізь чорний дим, ти піднімеш прапор білий, щоб залишитись живим. Та тебе, так званий брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом, м'ясом клятим, годуватиму ворон. І твої мерзенні кості без скорботи і жалю на церковному погості я голодним сам скормлю. Ти покинув свою рашу під покровом темноти і прийшов на землю нашу, щоб у неї полягти. Ти злочинець, а не воїн, злий пройди звід і палій. Ти могили недостоїн у святій землі моїй. Обійняв мене, затискуючи сльози. Він цілував мене і тихо щось сказав. А за вікном у березні морози, і сніг на батьківський поріг упав. Я думав, він мене благословляє. І голову схиливши перед ним почув, як моє серце калатає. І ще два слова. Повернись живим. А потім ми стояли біля хати і мріяли, як потім будем жити. Коли затихнуть геть усі гармати, затихнуть назавжди, а не на мить. Згадали, як в дитинстві я злякався, коли над хатою зненацька гримнув грім. Як старший брат тоді з мене сміявся, казав, що про страхи розкаже всім. Сьогодні я іду на грім свідомо. Страху я більше, батько, не корюсь. Я знаю, повернусь додому. Обов'язково, батьку, повернусь. Я повернуся, батьку, обіцяю. Одразу, як настане тиша знов, я з Богом. І вже, напевно, знаю, мій оберіг – це батьківська любов.
батальйони. Прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Мій Бог не ховається поза спину, він над дітьми розсталяє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне, стає у чергу здавати кров. Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту стає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є. Летів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда беззупинна, і притих журавель на подвір'ї старім, зажурився, чи ти це, моя Україно? Може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не згинув? Тільки ж як утечеш, превелика земля, а в країна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа, журавель усміхнувсь молодій журавлині і гніздо на калині мостити почав і сказав –
я не кину тебе, Україно. Сидять забуті, голосу тих, що залишаться у завалах, голосу тих, що скрикують в снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепити повіки, голосу тих, що безмовні, німі, недорікі, голосу тих, що помруть від голоду й спраги, голосу тих, що збирають крихти відваги, голосу тих, що спиняли собою колони, що закривали собою від куль безборонних, голосу тої, що квилить в нікуди, тої, що кличе, що проклинає, що в горі ховає обличчя, в
тільце дитяче, в синове фото, в мамині речі, в плечі сутулі, в коліна тремтячі старечі, голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він, голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще ненароджених і безіменних, дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом, серце, що б'ється від неї за кожного, чуй його, Боже, голос ненависті в світі, ти голос любові, так мало може.
пташко моє, говорю до тебе опівноч. Я зовсім не змерз і поїв, і навіть у шапці. І так я знаю, що ти не мама мені, але мамі моїй все поясниш, бо слів у моєму запасі лише на тебе зосталось. Пташко моя, говорю до тебе із вулиці, що колись колисалась каштанами, а тепер носить на собі снаряди і протитанкові їжаки, і немає бідака імені. Офірувала його нам во спасіння, щоб не знали координат ті, кому до всіх на світі імен байдуже. Бо навіть дивлячись в обличчя нашої зброї, вони нічого, крім мата, не відають. Отак-то, пташко моя, світанкова моя, надлинула. Ти, що і своє ім'я постелила мені в рукав, коли ми прощались на краю сонячної землі перед потягом, а воно покотилося мені в кишеню праворуч серця. А нині, опісля болю, із неї випорхнуло. І я говорю до тебе, пташко моя, щоб не було йому у небі так несусвітньо порожньо, щоб знайшло воно тебе, де б ти не була, і тобі про мене нагадувало, бо я тут, пташко моя, де і мав би бути, поїв і в шапці, і ні про що не шкодую, говорю з тобою, пташко моя, говорю до останнього подиху, щебечи, живи далі з обома нашими іменами за пазухою.
нескорені, усміхнені, невиспані, стривожені, тендітні, неземні, терплячі, неймовірні і немислимі дівчата божевільної війни. Бабусі сиві, зовсім ще зеленими, пройшли на наших вулицях цей жах і думали, що більше під сиренами не будуть виживати у льохах. Вже майже вік ми не боялись сутінків, і тільки ті, хто пив вогонь війни, хрестились, щоб ніколи більше, людоньки, вони то знали більше, аніж ми. Матусі наші, наші дивом матері, молилися за наш щасливий шлях, не мріяли, щоб діти з автоматами вгризалися у землю у полях. Кохані наші, золоті, заквічені, шкода, що ця війна жере наш час, ви тільки не давайте шансів вічаю, а ми все подолаємо для вас. А ще для неймовірних наших донечок. І як Господь цю казку сотворив. Ми разом ще поліземо у соняшник і зробимо селфі серед жовтих див. А зараз ви невтомні і невиспані, стривожені, тендітні, неземні, терплячі, неймовірні і немислені дівчата божевільної війни. Ви долею і болем загартовані. Вам невідомо, що таке межа. Хай будуть ваші руки зціловані. Хай буде зцілована душа. Всі, від маленьких до покритих інієм, божественно красиві й без прикрас. Здається, сам Господь іде з обіймами, коли ви посміхаєтесь до нас. Не бійтесь, надолужимо, примножимо, засяють очі, зорі і стави, та для початку просто переможемо. Без варіантів, бо у нас є ви. Thank you.
весна і прийде тепло, хочу дарувати тобі букет. Але спершу нехай наша ППО зіб'є усі ворожі ракети. Хочу зустрічати тебе на пероні, в річці вечірній з тобою купатися. Але мені потрібно в тероборону, а тобі евакуюватися. Коли буде літо і тиша у двориках, хочу гладити тебе на світанку. Але спершу нехай кінчені орки згорять у своїх довбаних танках. Ніхто не забуде майбутнє життя, ніхто не стане смиренним. Чекаємо виходу з укриття, цілуємося під сиренами.
Чи знаєте ви, як народжуються солдати? Ви не знаєте, як народжуються солдати. Солдати народжуються з війни. Солдати народжуються з болю. Любов може обернути чоловіка на солдата. Солдатом можна стати з ненависті. Довелося й таких бачити. Але найчастіше солдати народжуються з війни. Береться звичайне тіло чоловіка. Вік чоловіка не має значення, а в рідкісних моментах це може бути тіло жінки. Молодої дівчини, звичайне тіло з плоті та крові, народжене матір'ю і випробовується вогнем. Спершу на тіло одягають різні захисні лати, підводять до вогневих позицій ворога на відстань від 1 кілометра до 500 метрів і пристрілюють з автоматів та СВД. Якщо після першого залпу тіло не ламається, не розтікається по землі, не розсипається, з нього потрохи починають знімати лати, підводять ближче і дають другий залп. З кожним разом захисних лат на солдатському тілі стає все менше, а відстань скорочується. І коли відстань стає мінімальною, а захисних лат на солдатові не залишається, у нього стріляють з кулеметів. Довгими чергами б'ють з мінометів, накривають градами, на сам кінець рубають саперними лопатами, колять штик ножем. Якщо після цього всього солдатське тіло продовжує жити, продовжує боротись, воно стає невразливе. Солдат стає безсмертним, він стає немовби з граніту. Солдатське тіло стає придатним на все. З нього можна будувати церкви і інші фортифікаційні споруди, бліндажі, окопи, мости в майбутнє, школи, дитячі садочки. Практично все, але найкраще його класти наріжним каменем храму, а потім зводити стіни, яку художники прикрасять орантою чи іншою жінкою з дитям. Солдат лежить на розі храму, тримає на собі будівлю від віку до віку і посміхається. Йому зовсім не прикро, що ми поклоняємось жінці з дитиною, хоча це він, солдат, тримає на собі весь храм. Тримає на собі все, і лише матері, які щонеділі провідують своїх маленьких хлопчиків, котрі стали гранітними солдатами, вигладжують пальцями шрами на їхньому тілі, прикривають долонями зазубрені вмятини, знають, які ті вразливі. Лише матері знають, як їм болить. Thank you.
Ми додому їдемо. Туди, де ми посилі, де небо вливається вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас від сина. А дорога наша розквітає мінами, ковила й туман прикривають вир. Вертаємось гірким, неговірким, винним. Нам би мати дім і трохи миру. Нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили і стіни. Ми підемо й пішки, хоч би були босими. Як не знайдемо дому там, де ми залишили, побудуємо дім понад абрикосами, з неба синього.